Пісні. Усна народна творчість. З давніх часів український народ складав пісні, прислів'я, приказки, загадки тощо. Ці твори не записували, а від покоління до покоління передавали з уст в уста. Саме тому їх називають усною народною творчістю. Є серед народних творів і такі, що призначені для дітей. Це казки, дитячі пісні, забавлянки, скоромовки, лічилки. Пісні-небелиці. У піснях-небелицях зображено світ, у якому відбуваються дивовижні події. Тварини виконують людську роботу, грають на музичних інструментах, танцюють. Наприклад, два півники. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Пісні забавлянки. Забавлянки співають дитині дорослі, коли бавлять її, гойдають. Ці пісеньки веселі, тому викликають у малечі гарний, бадьорий настрій. Наприклад, зайчику-зайчику. Зайчику-зайчику, де ти бував? У млині, що чував? Казали кравці, що близько ловці. Ледве я втік через бабинь тік, та через колоду, та хвостиком у воду шубовсь. Пісні-заклички. У прадавні часи люди вірили в те, що можна задобрити дощ, вітер, сонце. Закликали у піснях їх у гості. Наприклад, коли на дворі було хмарно, мрячно, діти ставали в коло і кликали сонце. Вигрі, вигрі, сонечко, на широке колечко, на наше подвір'ячко, на бабине зіллячко. А от закликаючи дощ, обіцяли його пригостити борщем, тільки б він прийшов вчасно. Якщо ж дощик зачастив, просили його зупинитися. Однак він міг і не дочути. Наприклад, іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Або вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Пісні-ігри. Деякі дитячі пісні співають під час ігор, а для цього потрібна неабияка кмітливість – то в дівчинку-подоляночку перевтілитися, то в огородні овоч. Наприклад, ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Або подоляночка. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.